Гроші на місцях та повноваження у кожного мешканця. Грядуть місцеві вибори, і до них Рада має завершити реформу децентралізації, що стартувала ще у 2014 році. За словами нардепа Олександра Літвінова, для цього урядовці роблять все можливе. Насамперед доносять громадянам, що децентралізації боятися не варто. Основна задача саме нас, слуг народу, робити роз'яснювальну роботу і доводити саме до населення ту позицію, що, на жаль, деякі політичні сили роблять хибну інформацію для того, щоб розхитати той човен, який сказав Дмитро. Всі страхи людей нардепи спростовують. Наприклад, про те, що за довідками треба буде їхати бозна куди. Адже всі послуги будуть надаватися в адміністративних центрах на місцях. Найголовніше, що реформа децентралізації надасть людям, це усвідомлення того, що вони є господарями на своїй землі. На місця передається дуже багато повноважень, головне фінансів, які підкріплюють ці повноваження. Яскравий приклад – Мерефіянська ОТГ, яка стала першопроходцем децентралізації. Там, каже голова, жодного розподілу на місто чи село немає. Всі населені пункти розвиваються однаково. Решаем все проблемы, которые у нас сегодня возникают, неважно, в городе Мерефа, в Утковке, в селекционном поселке. Везде делаем, ремонтируем дороги, занимаемся социальной сферой, все одинаково. В рамках реформи кількість районів на Харківщині скоротять до 7, а власне об'єднаних територіальних громад має бути 56. Аліна Тюхай, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.